Вже четвертий рік поспіль у Запоріжжі діє міська програма боротьби з карантинними рослинами. За цей час знищили сотні гектарів амброзії. Втім, недокучливий бур'ян щоразу проростає, а його пилок розноситься вітром. Міський голова Володимир Буряк зазначив, аби повністю викорінити амброзію, необхідно, щоб така програма була започаткована на обласному рівні. Одним із завдань буде це все-таки прийняття в моєму розумінні програми, така, як є в місті. Чи в місті, вірніше. Я вважаю її обласною радою, тому що і прилеглі території, які межують з містом Запоріжжя, вони знаходяться також не дуже в доброму стані. Методи ліквідації використовують різні. Бур'яни скошують, вирувають, обробляють спеціальними речовинами та висаджують траву, яка не дає алергенам рости. Активна боротьба з амброзією методом гідропосіву триватиме до середини листопада. Щоб покращити результати, райадміністрації повинні розробити механізм контролю керуючих компаній та ОСББ, а ще закупити необхідну агротехніку та збільшити бюджет програми. Було 1500 гектарів отработали механічні, там 2-6 разів. В идеале, эту же всю площадь обработать химическим методом и в эту же всю площадь обработать фитоцинозом, то есть высадить новые сорта растений, которые будут угнетать амброзию. Натомість науковці кажуть, цьогоріч рівень пилку у повітрі був у нормі. На один кубометр припадало максимально 700 зерен амброзії. Зменшилась і кількість скарг запоріжців щодо алергічних захворювань. Резкие изменения в погоде, которые наблюдаются в городе, благодаря тому, что в городе нет больших очагов, к этому не приводит. То есть концентрация пыльцы в наблюдаемый период, она соответствовала средним данным, которые по Украине, не превышала эти данные, и высоких скачков, которые мы наблюдали в прошлые годы, в этом году зафиксировано не было. Міський голова Володимир Буряк дав доручення усі пропозиції щодо програми по боротьбі з карантинними рослинами винести на сесію у наступному місяці, а ще створити так звану алергенну карту Запоріжжя, аби ефективніше знищувати карантинні рослини. В сесіях, які будуть там чи в листопаді, чи там бюджетна сесія груднева, внести зміни, доповнення і забюджетувати там, скажімо, збільшення все-таки кількості фінансування до цієї програми. Я хотів би бачити, як кажуть, наглядно карту міста Запоріжжя. Зробити таку карту міста Запоріжжя, скільки на це потрібно якийсь час, щоб ми розуміли ті очаги, де є у нас, де немає, хто краще працює, хто лучше. Також міський голова запропонував повторно розіслати листи із результатами роботи та планами до державної адміністрації, депутатів Верховної Ради та громад і сільських рад, які межують із Запоріжжям, із закликом створити аналогічні програми по боротьбі з карантинними рослинами у себе на місцях. Євгенія Вертій, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ.